пародії на українських зірок сцени з відомих програм та реклама власного виробництва. Фестиваль телебачення влаштували у Дніпрі у 32-й школі. Учні з 6 по 11 класи презентували телепроекти. Самі писали сценарії та грали ролі. Розповідають, вибрали найпопулярніші програми – розважальні та інформаційні. Відео школярі знімали на телефони, а те, що в них вийшло, оцінювали деталі. Я так зрозумів, що до битви долучаються ці цицилі. Що я вам скажу? Беріть мої слова і ложіть їх собі в уші. Не важно, що іскати, важно, як знайти. Мальчик, іди сюди. Дівчинка, іди сюди. Це твій, а це твій. Це не мой. Твій! Обрати кращих було складно, адже діти іноді не гірше за професіоналів. Хтось відзняв ролик за один день, іншим для підготовки програми знадобився місяць. У школі, кажуть, збираються зробити свято телебачення традиційним. Мабуть, нема жодного хлопця чи дівчинки, який би не мріяв відчути себе зіркою телебачення. І сьогодні в них є така можливість. Вони сьогодні зірки, справжні зірки. І, мабуть, пройде зовсім небагато часу, коли на телебаченні з'являться нові зірки, які сьогодні ми запалюємо. Ми зібралися на засідання нашого парламенту і вирішили створити якусь нову тему нашого фестивалю, яка ще не була в нашій школі. Всім дуже подобалось, як бачите, багато кого в костюмах, всі були щасливі, тому що дуже хороша можливість себе почувствувати зірками телебачення.